Паліїв трави прирівняно до диверсантів. Парламент вніс зміни до Кримінального кодексу України. Відтепер у статті 113 «Диверсія» до переліку злочинів, вчинених з метою ослаблення держави або інших дій, внесено навмисні підпали, в тому числі сухої рослинності. Це кримінальний злочин, який карається позбавленням волі строком від 10 до 15 років з конфіскацією майна. Поясню чому. Тому що в той час, коли працівники ДСНС повинні рятувати життя людей, чи то в пожежі, чи то ще в якихось інших моментах, вони виїжджають, щоб погасити траву, яку хтось підпалив. А це, вибачте, використання людського та матеріального ресурсу, яке йде безглуздо. Тому ще раз повторюю, що палії трави в нас прирівнюватимуться до диверсантів.